Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку середи. В студії Ольга Сас. Вітаю. Один військовий був поранений попередньої доби на Донбасі. Російські окупанти 10 разів атакували оборонні укріплення об'єднаних сил. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник прицільно обстріляв позиції поблизу Кримського, Зайцевого, Пісків та Павлополя. А біля Красногорівки бив із потужних мінометів. Українські війська відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, двох бойовиків знищено, ще двох поранено. Під Одесою вночі горів олієпереробний завод. Спалахнуло близько 8-ї вечора на підприємстві біля села Нові Білярі. Пожежа охопила понад 1500 квадратних метрів. Із заводу евакуювали увесь персонал. Постраждалих, за даними рятувальників, немає. Відомо, що спершу зайнялося в компресорній, а потім вогонь перекинувся на інші приміщення. Зруйнувалося металеве перекриття між першим і другим поверхами. Станом на ранок пожежу ліквідовано, витоку шкідливих речовин не зафіксовано, повідомили в ДСНС. Понад рік минуло після вибухів на найбільшому в Україні складі боєприпасів поблизу Калинівки. Тоді збитки рахували мільйонами. Чи змогли люди відбудувати поруйновані оселі, дізнавалися мої колеги. «48-й арсенал Міноборони в Калинівці. Вибухи понад 30 тисяч тонн градів, смерчів, ураганів. Розліт боєприпасів у радіусі кількох кілометрів. Закритий повітряний простір, зупинений рух потягів. Масова евакуація. Тисячі пошкоджених будівель. Нові вікна, вон до повита сколоть з гарцабою те вікно. А це то тільки дротики осталися. Коли вогонь загасили, люди поверталися до напівзруйнованих, а то й ущент вигорілих домівок. Найбільше постраждала Павлівка, понад 1000 пошкоджених будинків, які одразу ж взялися відновлювати. Та минув рік, а місцеві розповідають, досі не все зроблено. Я не брешу, ось, дивіться від вікна, що осталося, ось рама і ондорама. А від дверей ось, дюрка, вибило, покрутило, куди я вставлю, зима йде, розумієте? Поставила за свої гроші, ну здала чек, а може ще віддадуть. У сільраді кажуть, не все одразу. Основну частину збитків на десятки мільйонів гривень вдалося відшкодувати. Повернуть і решту. Ще залишається сума більше 1 800 000, що треба людям компенсувати. Обласна рада, обласна адміністрація обіцяють кошти. Єдине, що зараз, оскільки це місцевий бюджет, використовувати можна тільки після того, як є наповнення його більше як 105%. Скоріш за все, зараз частину до Нового року, а що залишиться, то вже з Нового року. У Калинівці постраждалі отримали компенсацію ще торік, але й досі є ті, хто хоче нажитися за рахунок держбюджету. Заяви досить кумедні. Коли цілі вікна, а людина пише, що внаслідок вибуху у них в туалеті лопнув шланг і в результаті залила і піднялась кафельна плітка. Хоча на кожну заяву виїжджали комісії. У постраждалій Павлівці кілька сімей навіть придбали будинки. Нових вибухів на Вінниччині не чекають, але готові до всього. До нас приїжджають служба, працівники служби МНС, розгортають тут свої машини і проводиться двічі на рік навчальна евакуація з виходом усіх дітей і з особливою увагою до дітей з особливими потребами. Одне, про що ми таке дуже мріємо, щоб воно було тільки навчальне. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Убивство Катерини Гандзюк розслідуватиме тимчасова слідча комісія. За її створення на вимогу активістів напередодні проголосувала Верховна Рада. А ще депутати викликали керівників силових відомств, щоб ті відзвітували про перебіг слідства щодо нападів на активістів. За даними правоохоронців, спершу організатор злочину запропонував виконавцеві побити Катерину Гандзюк. За це пообіцяв $5000. Згодом плани змінилися і злочинці вирішили застосувати кислоту. 16 квадратних метрів на сім'ю з холодними батареями, грибком на стінах і захмарними сумами за комірне. Це про один із гуртожитків на Дніпропетровщині, де мешкають переселенці з Донбасу. За таке житло люди мають платити 1500-2000 гривень на місяць, але грошей у них немає, тож накопичилися чималі борги. Подробиці історії у нашому матеріалі.
Будинок Тетяни Рауцької в Ясинуваті підірвали бойовики. Торік вона переїхала до Синельникового. Живе в гуртожитку. Має кімнату 16 квадратних метрів. Узимку, каже, зігрітися неможливо. Сплю в платке і сплю от в цій курточці, тому що в кімнаті дуже холодно. Із-за того, що холодно, образувався грибок. А от рахунки за холоднечі приходять захмарні. В опалювальний сезон це і 1500 гривень, і навіть 2. Віддати весь свій заробіток за комуналку жінка не в змозі. Платить скільки є. У підсумку борг уже сягнув 4000. Составили такий акт, що Рюцька Тетяна Ніколаївна відмовляється покривати борги і не підписує акт у виселенні. Так от. Гуртожиток на балансі Синельниківського професійного ліцею. Тут 300 кімнат, проте заселені лише 8. Борги за комуналку є у всіх, і вони тільки зростатимуть. Адже плата за опалення цієї зими збільшиться удвічі, попередили людей. Январ місяць, да, 1524 гривні. Тобто, виходить, в цьому році це, скоріше всього, буде около 3000. Керівництво ліцею пояснює, за опалення, воду, водовідведення та квартплату переселенці сплачують залежно від площі кімнати. А от формулу, за якою люди розраховуються за світло, вигадали самі. 120 днів вони прожили всі 8 чоловік. В місяць. В місяць 120. В місяці ж 31 день. Чоловіка дні. Ми спробували отримати коментар чиновників, але голова Синельниківської міськради відмовився з нами зустрічатися. Не отримали жодної відповіді і люди, які півроку закидають скаргами і навчальний заклад, і міську владу, і обласну. Тож тепер за справу взялися правозахисники. Люди не можуть отримати субсидію на оплату, у них в кімнатах повинні стояти індивідуальні счетчики. По условиям проживання вони не можуть це зробити. На наш запрос в плані того, що було предусмотрено для того, щоб якось облегчити условия проживання людей, нам взагалі відповіли, що городський совет не може вмішуватися. Це собственность Міністерства образования. Юристи передали до міськради Синельникового чергову заяву з проханням забрати гуртожиток для переселенців у Міністерство освіти в комунальну власність. Олена Медалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У місті Ватутіни на Черкащині ще від весни хтось труїть безпритульних собак. Тварини помирають на очах у перехожих. Місцеві зоозахисники вже навіть самотужки знайшли шкуродерів. Чи вдасться їх покарати, з'ясовували мої колеги. Невідомий чоловік на очах у десятків перехожих нагодував тварин у центрі міста пігулками від туберкульозу. Місцеві зоозахисники були поряд і все бачили. Євгенія розповідає, отруту скуштували щонайменше 5 собак у цьому районі. На щастя, всіх виходили. Ще одна в нас була, є волонтер, але її сьогодні вона не прийшла. Вона почала кричати, що собаки б'ються в конвульсіях. Я побігла швидко в аптеку, купила вітамін B6 і ми успіли уколоти. У Ватутіному з весни це вже другий випадок. Лідія Миколаївна розповідає, у травні в їхньому дворі отруїли 6 собак. І не лише безпритульних, а й домашніх. Пенсіонерка бачила, як невідомий чоловік чимось підгодовував тварин. Дивлюся, кормить мужчина молодий, прямо пхає їм в рот. Ну, що то з м'яса таке, я бачила, що воно на м'ясо похоже. А я ще кажу до чоловіка, кажу, диви, яка добра людина. Длінний волос, косичка в нього така тут, зав'язаний хвостик. Тоді затвердженням місцевих зоозахисників у місті майже одночасно отруїли понад 100 собак. За фактом жорстокого поводження з тваринами поліція навіть відкрила кримінальне провадження. Але зловмисника так і не знайшли. Ось відео з тим самим чоловіком, якого волонтери заскочили на місці злочину 30 жовтня. Якщо ти не винуват, розгорни руку. Саша, остановись, це так просто сьогодні не закінчиться. Там півдома опізнали, ось ось таблетка. На цих кадрах продавець із магазину побутової техніки Олександр Матвійчук. Чоловік не приховує, до безпритульних собак ставиться негативно, але запевняє, нікого не труїв. Я роблю так, щоб їх не було, я розганяю їх. А яким чином? Просто розганяю, палкою там ще якось. Хтось, що бачили, що я, наприклад, там кинув якусь там недоїдену ковбасу там чи ще щось, чи що в мене вдома лежав. Це не означає, що я її отруїв. Винен чи ні, наразі з'ясовують правоохоронці. Поліцейські проводять експертизи та вивчають відеоматеріали. Поки що підозри Олександрові Матвійчуку слідчі не висувають. Для того, щоб оголосити підозру, слідчо повинна бути зібрані матеріали певні, які підтверджують причетність даної особи до вчинення даного кримінального правопорушення. Нині слідчі чекають результатів експертиз, а вони можуть тривати місяцями. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область.
Контрабанда повітрям. На Буковині прикордонники впіймали одразу кілька мотодельтапланів. За допомогою цих літальних апаратів спиритники переправляли до сусідньої Румунії цигарки. Чи спіймали самих пілотів і чому вони вдаються до таких правопорушень? Дивімося далі. Цей мотодельтаплан прикордонники затримали місяць тому в одному з районів Чернівецької області. Літальний апарат мав саме переправити до сусідньої Румунії кілька ящиків із цигарками. Та побачивши прикордонників, пілот утік, прихопивши із собою товар. З нашої сторони, відповідно, готується злітно-посадковий майданчик. Він може підсвічуватися вплоть до гірлянди, які використовуються для новорічних свят. Вони залітають на територію суміжної держави. Опускається на мінімальну висоту, скидають вантаж, розвертається, повертається на територію України. За один політ контрабандисти переправляють до десятка таких ящиків. Працюють переважно вночі. Часто пілоти не мають ані досвіду, ані дозвільних документів, кажуть прикордонники. Мотодельтаплан оснащують спеціальними важелями. Це спеціальна підвеска, яку встановлюються ящики з сигаретами. Ззаді є тут рычаг, привод. Він тягне на себе рычаг. Цей привод виходить шток, і сигарети, виходить, збрасуються вниз. Лише останнім часом прикордонники виявили понад півсотні літальних апаратів. Однак упіймати їх практично неможливо. Немає спеціалізованого обладнання. Ці маленькі літальні апарати, по технічним характеристикам локатор їх не може бачити. Плюс висоти, на які вони виконують польоти, це наднизькі висоти. Ми не дозволяють бачити їх. Такі польоти контрабандисти зазвичай планують одночасно із рейсами інших літаків або потягів, щоб замаскувати шум. Утім, якщо дельтаплан таки упіймають, і пілот при цьому не втече, у кращому разі порушникам загрожує лише невеликий штраф. Потрібно провести ряд слідчих дій, встановити належність літального апарату, порушення, чи в нього був дозвіл на здійснення польотів, і такого іншого, ряд процедур, призначити ряд експертиз, і після цього вже за погодженням з прокуратурою ми можемо повідомити особі про підозру. Окрім цигарок, на таких літальних апаратах переправляють навіть нелегалів, кажуть прикордонники. Такі дії хоч і приносять ділкам заробіток, та все ж небезпечні. Через брак знань і досвіду пілоти часто потрапляють в аварії і навіть зі смертельними наслідками. Іванна Ілліна, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер. У США готують ще один пакет санкцій проти Росії, які вже неофіційно назвали «драконівськими». У Держдепі пояснили, це відповідь на отруєння Скрипалів. Мовляв, Кремль не дав жодної гарантії, що більше не застосує хімічну зброю. Серед нових обмежень – заборона взаємної торгівлі та надання кредитів уряду РФ, заморозка дипломатичних відносин між країнами та заборона на авіаперельоти для компаній Федерації. А росіянам, які брали участь у поширенні їм зброї, загрожують персональні санкції. Під час виборів у США демократична партія отримала більшість у нижній палаті Конгресу уперше за 8 років. Республіканці натомість зберегли контроль над верхньою палатою – Сенатом, хоча раніше контролювали обидві палати. Уперше в історії до Конгресу потрапили індіанки та мусульманка. У німецькому Мюнстері розпочався процес над колишнім наглядачем нацистського табору Штутгоф. У чому його звинувачують і коли буде вирок? Тетяна Логунова продовжить. До зали засідання обвинувачуваного завозять на інвалідному візку, чоловікові 94. Але лікарі дійшли висновку, що стан його здоров'я дозволяє постати перед судом і розповісти, що він робив у концтаборі Штутгоф під час Другої світової. Штутгоф – нацистський концтабір на території окупованої німцями Польщі. За роки його існування там знищили понад 65 тисяч людей. В'язнів труїли газом, проводили над ними жорстокі медичні експерименти. А людський жир використовували у виробництві мила. Обвинувачуваний Йохан Р. служив тут наглядачем, а отже, вважають прокурори, був причетний до масових убивств. Хоча сам він стверджує, навіть не здогадувався, що в таборі знищували людей. Його звинувачують у причетності до сотень убивств. За роки, коли він працював наглядачем, в'язнів ліквідовували в газових камерах. Пострілами в потилицю. Вони помирали від голоду і замерзали на смерть. Почути, що скаже обвинувачуваний, хочуть і співпозивачі. Це родичі колишніх бранців Штутгофа, які приїхали на суд з Ізраїлю, Канади та США.
Я дуже вдячний тим, хто ініціював цей процес. Моя родина ніколи не думала, що таке може відбутися. Для мене, як для представника третього покоління, велика честь бути свідком цієї події і сказати: «Так, це сталося». Мета моїх підзахисних – не посадити цього літнього чоловіка за грати. Для них важливо інше – справедливість. Очікується, що процес триватиме до лютого наступного року. З огляду на вік обвинувачуваного, лікарі порекомендували короткі засідання – не довше, ніж 2 години на день. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Протест відчаю в Делі. Школярі та активісти прийшли під Міністерство охорони довкілля з вимогою дати їм шанс вільно дихати, оскільки напередодні показники забруднення повітря перевищили норми ООН у 35 разів. Вони в масках і респіраторах, адже вільно дихати в індійській столиці неможливо. Щороку в цей час холодне повітря притискає отруйні випари до землі, і 20-мільйонне місто огортає густий смог. Так зазвичай триває до кінця лютого. Я дуже погано почуваюся через забруднене повітря. Очі печуть, і навіть ліки не можуть зарадити. Активісти просять владу заборонити традиційне індійське свято світла – Дівалі, оскільки дим від безлічі запалених свічок і смолоскипів тільки погіршить і без того критичну ситуацію. Також вимагають нарешті вжити дієвих заходів, щоб поліпшити стан атмосфери у найзабрудненішому місті у світі. Розроблені блискучі стратегії, чудові плани, але це тільки на папері. Уряд насправді нічого не робить. Склалася критична ситуація у сфері охорони здоров'я, і ми не маємо права гаяти час. Смог вважають причиною смерті понад мільйона індійців щороку. За словами лікарів, народжені в Делі немовлята уже в перші дні життя вдихають таку кількість отрути, яку прирівнюють до куріння 20-25 цигарок. За даними уряду, 45% школярів з Делі мають значно знижену функцію легень. Тож, коли вони виростуть, матимуть серйозні проблеми зі здоров'ям. Самопочуття майбутніх поколінь залежить від нинішніх політичних рішень. Влада Делі оголосила програму зі скорочення будівництва та зменшення трафіку і заборонила використання дизель-генераторів. Але головна причина появи отруйного смогу лишається. Щороку фермери в сусідніх штатах масово спалюють стерню на полях. І вплинути на них поки що не вдається. Ольга Жидецька, новини телеканалу «Інтер». Американські розробники успішно випробували новий безпілотник. Апарат здатний підійматися на висоту понад 20 тисяч метрів. І це значно вище, ніж сучасні літаки. Також він оснащений сонячними батареями і може літати, не приземляючись, цілий рік. Інженери вважають, їхній винахід добре впорається з патрулюванням важкодоступних територій. На цьому в мене все. Дивіться наступний випуск новин з Олександром Васильченком о 12:00. Я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.